Ефект лінзи у Підмосков'ї. Розквіла бавовна на військовому заводі. Оптико-механічному. Прошмигнув поміж станцій. Хто допоміг скандальному олігарху Лукашенка сховатися на Туманному Альбіоні? У Конгресі захиталося, як американська соціологія видала неочікувані дані про підтримку України. Та у кінці цього відео, як далеко можуть влучити німецькі ракети «Таурус», які Бундестаг вже готовий передати Україні. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. До Москви підвезли бавовни. Вибухи пролунали у районі Домодєдова та Мінського шосе. Згодом мер Москви Собянін заявив, що в ніч на 9 серпня російську столицю атакували невідомі безпілотники. Відреагували на атаку і у російському Міноборони. Там традиційно звинуватили у всьому київський режим і заявили про блискучу роботу московського ППО, яке все позбивало. Сегодня ночью на территории Московской области пересечена попытка киевского режима осуществить террористическую атаку беспилотными летательными аппаратами. Окрім цього, неспокійно і під Москвою. Там на заводі, який виробляє оптику для військових потреб, пролунав потужний вибух. Росіяни вибух на заводі підтвердили та заявили, що це не вибух через БПЛА. Як кажуть, був завод і нема заводу. Все йде по плану і у районі Керченського мосту. Місцеві у російських та кримських телеграм-каналах повідомляють про вибухи у Джанкойському районі та Севастопольській бухті. Також відомо, що нині обмежений рух Керченським мостом. Окупаційна влада півострова заспокоює населення тим, що вибухи, які чують люди, це навчання Чорноморського флоту. Губернатор Севастополя Михайло Розважаєв написав у своєму телеграм-каналі, що у місті все спокійно. Если видите дым в районе Севастопольской бухты, то не переживайте. Это флот проводит тренировку расчетов РХБЗ. Ісландія та Угорщина допомогли захистити від санкцій ЄС наближеного до Лукашенка олігарха, якого у народі прозвали «рибним королем». Хто це і як саме йому вдалося обійти санкційний список, розкаже наш кореспондент з Лондона Юлія Семченко. Вітаю, Катю. Знайти продукцію білоруського бізнесмена нескладно навіть за 2000 кілометрів у Лондоні. Кілька місяців тому я бачила її тут, у одному з литовських магазинів, і була здивована, що бізнес близького до самопроголошеного президента Білорусі бізнесмена процвітає по всьому світі. Сандр Мошенський – це бізнесмен, до активів якого належать відомі виробники продуктів харчування «Санта Бремор» і «Савушкін продукт», за що він і отримав прізвисько «рибного короля Білорусі». Зв'язки Мошенського з батькою добре задокументовані, він супроводжував Лукашенка в урядовому літаку під час закордонних поїздок, підтримував його у виборчих кампаніях і навіть був особисто нагороджений медаллю. У той час, як багато інших бізнесменів, близьких до Лукашенка, таких як Олександр Шакуцин або Сергій Цяцерін перебувають у списку санкцій ЄС, Мошенському вдалося уникнути потрапляння у цей список за допомогою дипломатичних ділових відносин з Ісландією. Про це свідчить аналіз, проведений розслідувачами з Білорусі, Литви та, власне, з самої Ісландії. За їх даними, представники МЗС цієї країни зробили понад 30 дзвінків до осіб, які приймають рішення в ЄС з проханням лобіювати інтереси Мошенського, щоб уникнути застосування до нього санкцій. Угорщина, як це не дивно, також прийшла на допомогу бізнесмену і допомогла виключити його з санкційного списку. Однак, навіть якщо спритний білоруський олігарх і потрапить у цей список, це не дуже зачепить його інтереси, адже він попіклувався про це заздалегідь. Норвезька та ісландська риба потрапляють до Білорусі і інших країн через його компанію, зареєстровану в Литві, щоб відбілити своє походження. І через півтора місяці після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну його литовська компанія Santa Trade змінює свого власника. Тепер вона належить не Santa Bremor, а іншій кіпрській компанії. І загалом розслідувачі описують бізнес Мошенського як суцільне переплетіння офшорних зон на Сейшельських островах, британському острові Джерсі та на Кіпрі, який є членом ЄС. Тому шансів на те, що процвітаючий по всьому світі бізнес людини, яка усіляко підтримує президента Білорусі і разом з тим ухиляється від сплати податків у своїй країні, що вже доводить зв'язок з владою, потрапить під санкції або буде обмежений, на жаль, мінімальні.
Телеканал CNN опублікував нові дані щодо підтримки американцями України у війні проти Росії. 71% республіканців заявили, що Конгрес повинен припинити надсилати допомогу. Тим часом серед демократів 62% виступають за збільшення фінансування Україні. Звідки взялися такі показники? Що про це думають самі республіканці і чому це навряд чи позначиться на підтримці України? Про це далі розповість наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто. Привіт, Катю. У відповідь на публікацію таких даних самі ж республіканці починають критикувати республіканців. Але це не все. Робити висновки на кшталт, що тепер підтримка України тепер під загрозою, буде зовсім неправильно. І зараз поясню чому. Напередодні фонд імені Рональда Рейгана представив дані літнього опитування громадян. І там дані кардинально інші. 3/4 американців кажуть, що для Сполучених Штатів важливо, щоб Україна виграла війну проти російської агресії, включаючи двопартійну супербільшість демократів 86% і республіканців 71%. Так, людей турбує подальша підтримка в ключі витрачання доларів платників податків щодо допомогти Києву. Але коли ти надаєш їм інформацію під час опитування, що, наприклад, 83% території України належить Україні, що вони утримують свої території. А все це обходиться платникам податків майже у 3% оборонного бюджету США, і те, що ми виснажили російську армію, то ви бачите величезне коливання від 15% і більше починають думати, що це варто. Що варто допомагати, включаючи серед виборців республіканців. Зрештою, суттєве коливання може пояснюватися і формулюванням запитань. Адже в той час, як фонд Рейгана цікавився ставленням до української перемоги, в опитуванні, що публікує CNN, йшлося виключно про гроші. У розмові з Washington Post директор фонду президента Рональда Рейгана Роджер Закхайм наголошує, що переважна більшість американців підтримує українців у захисті своєї території. Він нагадує, як у лютому 2022 року світ спостерігав за конвоями перед кордоном і за прогнозами, що росіяни дійдуть до Києва. Цього не сталося, адже українці відбили атаку. Американці люблять переможців. Крім того, вони бачать різницю між добром і злом. Немає сумнівів, хто тут правий, а хто винен. Путін – зло. Те, що він робить в Україні – це зло, і американці насправді не сумніваються в цих питаннях. Тим часом результат опитування, що публікує CNN, стає предметом гучних дискусій вже всередині табору республіканців. Колишній конгресмен Адам Кізінгер із 10-річним стажем в Комітеті Палати представників у закордонних справах обурений таким результатом. Він заявив, що на зміну партії Рейгана, яка була непохитною у своїй боротьбі проти тиранії, прийшла республіканська партія, яка, здається, не сприйнятлива до потреби світу в американському лідерстві та не зацікавлена у стражданнях країни, якій варто допомагати, доки не закінчиться боротьба. Спроби підірвати підтримку Україні фіксуються і в самому Конгресі, що правда зовсім безуспішно. У Washington Post нагадують, як нещодавно поправка представника штату Флорида, яка б заборонила безпекову допомогу Україні, вражаюче провалилася через 358 голосів проти 70, включаючи 149 республіканців. Майже 7 із 10 членів фракції республіканської партії проголосували проти. Назад у минуле. Росія все далі котиться у темні віки, але навіть не намагається спинити цей процес. Навпаки, всіляко сприяє йому. І доказом цього є останні новини із Боліт. Там запропонували будувати дерев'яні висотки. Сейчас у нас 9-этажный жилой дом находится в экспертизе. Значит, мы с государственной, ну, с пожарной службой должны завершить испытание вот этого 9-этажного дома и получить право на то, чтобы деревянные дома 9-этажные тоже строить. Бункерний схвалив та доручив якомога швидше підготувати нормативну документацію. Цікаво, чи видаватимуть лапті тим, хто купить квартиру у такому тюрмку? Б'ють на 500 кілометрів та мають комбіновану систему наведення. Депутати Бундестагу нарешті досягли згоди щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Що відомо про далекобійні крилаті ракети, як вони допоможуть українським захисникам на фронті і про їх технічні характеристики у нашій постійній рубриці «Демілітаризація».
демілітаризацію. Німецькі політики виступили за постачання Україні ракет «Таурус». Таким чином, найближчим часом перед канцлером Шольцем та міністром оборони Пісторіусом може виникнути необхідність проявити рішучість. І в Україні дуже сподіваються, що проблем із цим не буде. Давайте розберемось, чим відрізняється «Таурус» від інших далекобійних ракет, які ми вже маємо на озброєнні, і чому отримання нових здатне вплинути на хід війни. По-перше, ці ракети допоможуть українським бійцям дістатися будь-якої точки окупованого Криму. Радіус дії 500 кілометрів – це реальна причина нервувати росіянам. Фактично під ударом буде вся логістична складова окупаційної армії на тимчасово захоплених територіях як Сходу України, так і відповідно Автономної Республіки Крим. Мовиться про те, що Збройні Сили України зможуть паралізувати як безпосередньо транспортну складову, це мости Чонгарський, Кримський та інші, так і місця базування Чорноморського флоту Російської Федерації. «Таурус» відноситься до класу повітря-земля, проте має цікаве позиціонування від виробника. «Таурус Сістем» класифікується до групи модульних ракет, які можна не тільки модифікувати для застосування з різних цілей, змінюючи бойову частину, а й запускаючи з різних типів платформ – наземних, морських та авіаційних. За будь-якого типу запуску «Таурус» зберігає свою основну перевагу – відсутність заходу носія ракети в зону ураження ворожого ППО. Використання комбінованої системи наведення дозволяє ракеті «Таурус» летіти на великій відстані фактично без підтримки GPS. А це унеможливлює, власне, протидію російської ППО. Наведення забезпечується автономною інерційною навігаційною системою, яка періодично коригується в польоті за даними РЛС. Тобто вона летить на наднизьких висотах, оминаючи рельєф поверхні. Базова модель «Таурус» має наближені до Storm Shadow габаритні характеристики, проте відрізняється боєголовкою та дальністю дії. З масою 1360 кг бойова частина «Таурус» важить 481 кг, а дальність застосування становить понад 500 кілометрів. Боєголовка «Мефіс-100» складається із двох частин. Це бетонобійний ударний заряд, що проникає. Свою першу частину розчищає дорогу, а другу працює за цілими hard and deeply buried targets, тобто що заглиблені у ґрунт. Бойова частина «Таурус» оснащена тандемною бетонною бойовою частиною. Заряд бойової частини, він кумулятивний, основний заряд фугасний, розміщений у високоміцному корпусі. Варто зазначити, що форма подібної бойової частини розроблена для пробивання бетону та надважких порід ґрунту. Загальна бойова маса бойової частини – це 480 кг. Ця авіаційна ракета призначена для ураження високозахищених і заглиблених цілей. Тобто мовиться про те, що це командно-штабні пункти, бункери, місця зберігання власне боєкомплекту і головне ракетні установки. Крилаті ракети «Таурус» – це ціла родина ракети, відрізняються базуванням та начинкою бойової частини. Ракета має кілька модифікацій – КЕПТ-350К та КЕПТ-350К-2. Перша модифікація створена для Військово-повітряних сил Республіки Корея. Відрізняється від базової захищеним GPS-модулями Rockwell Collins для запобігання перешкодам. Друга модифікація створена для запуску з легких винищувачів. «Таурус» КЕПТ-350Л втрачає близько 100 кілометрів дальності польоту від базової, оскільки оснащується меншою кількістю палива та зменшеною бойовою частиною. Наприклад, «Таурус М» використовує багатозарядну бойову частину із суббоєприпасами для знищення засобів ППО, пускових установок, командних пунктів «Таурус». HPM застосовується для виведення з ладу інформаційних систем ворога та джерел енергії, а «Таурус-CL» можна запустити з мобільних наземних платформ, наприклад, вантажний автомобіль або з носія морського базування. І не можна пропустити «Таурус-Т» ракету для запуску з військово-транспортних літаків. Це 130 «Геркулес» або «Airbus A400M», які можуть нести 12 таких ракет. За своїми тактико-технічними характеристиками «Таурус» вважається серед лідерів
крилатих ракет повітряного базування. Швидка адаптація Storm Shadow до українських літаків не стала проблемою, так само не повинно бути проблеми з Taurus. Носієм цих ракет може бути літак Су-24М, принаймні таке припущення роблять німецькі ЗМІ. Наразі відомо про обмежену кількість боєздатних далекобійних крилатих ракет Taurus Cap-350. Загалом їх було виготовлено близько 600. Вважається, що у статусі придатних для передачі є топ-50 ракет. За попередніми даними, нинішня ринкова вартість однієї ракети Taurus складе близько 1 200 000 доларів. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!